У серпні, як і прогнозували синоптики, температура повітря досягла найвищих показників. В обідній час на вулиці спостерігається до 35 градусів. За прогнозами синоптиків, спека триватиме ще до кінця цього тижня. Як від неї рятуватися без шкоди для здоров'я, розповість наш кореспондент Антоніна Патраш. Рятуватися від високих температур повітря люди звикли морозивом, охолоджуючими напоями чи іншими методами, які не завжди корисні для людей. Аби уберегти своє здоров'я від негативного впливу спекотної погоди, перш за все медики радять збільшити кількість рідини, випитої впродовж дня. Люди похилого віку повинні вживати її, не очікуючи на відчуття спраги. Щоправда, солодких газованих напоїв варто уникати. Перевагу краще надати квасу, морсу чи натуральному чаю, радить лікар Любомир Лучак. Потрібно уникати фізичного навантаження з 11 до 4 години, коли найбільша активність сонця. Захищати голову головним убором або парасолькою, носити одяг світлих тонів, бажано з натуральних волокон. Багато пити, з 1,5-2 літра води, ну це краще морс або квас, а найкраще саме гарячий чай. Також шкідливо переїдання, алкоголь. Ну і погано переносять люди, які хворюють на гіпертонічну хворобу. Це теж їм бажано нікуди не ходити. І люди, які з надмірною вагою, також слід цей час залишатися вдома. Спека – це той період, коли можна не обмежувати проведення водних процедур. Крім того, у період підвищеної температури повітря необхідно знизити звичайну фізичну активність. Також варто уникати влітку вживання алкоголю. Одяг слід обирати з легких та натуральних тканин, носити головні убори, а також уникати тісного одягу. Особливо небезпечною спека є для людей, які хворіють гіпертонічними хворобами. Таким, в період з 12 до 16 години взагалі не рекомендується виходити на вулицю. Хворим, які вживають будь-які лікарські препарати, слід обов'язково радитися зі своїм лікарем стосовно того, як вони можуть впливати на організм людини під час періоду літньої спеки. При дії сонячної провини відбувається сильне перегрівання організму. Порушуються процеси, виникає, збільшується процеси теплоутворення і зменшується процес тепловіддачі. Довге перебування на вулиці в період посиленої сонячної активності може призвести до сонячного або теплового ударів. При ударі може бути підвищеною температура тіла та пришвидшений пульс, посилене виділення поту та почервоніння шкіри, головний біль, запаморочення, слабкість, блювота. У разі появи симптомів людині потрібно швидко надати першу медичну допомогу. Перша допомога до приїзду швидкої – це потрібно хворого перевести в тінь або від прямих сонячних променів, підкласти під голову валик, також прикладати до лоба або потилиці рушник, змочений холодною водою, кусочки льоду, накрити тіло простирадлом, змоченою холодною водою. Також, якщо це в приміщенні, зробити доступ до теплого, до свіжого повітря, давати холодне пиття, ну і звільнити людину від одягу, який стискує людину. У спеку особливо швидко псуються продукти харчування. Вживання таких може призвести до отруєння чи алергії. При покупці їжі варто звертати увагу на умови її зберігання в точці продажу, а також на її стан та запах. Рятуватися від спеки можна і треба, але робити це краще правильно.